Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось чергову модельку від нашого автопрому. Свідловий тягач КРАЗ-6446. Він запакований в такій коробочці. Ззаду є фотографії тих машин, які модельки, які будуть випускатися, чи вже є. Такими запобіжними вставками, щоб не пошкодити машину при транспортуванні модельки. КРАЗ-6446 – сідловий тягач підвищеної прохідності з колісною формулою 6х6, представлений 1994 році. Є продовженням сімейства 6322. Призначені для перевезення різних вантажів, ущепів напівпричепом та експлуатації по дорогах всіх категорій та бездоріжжю. Він може буксирувати напівпричіп ваговоз до 40 тонн. В кінці 2008 року було прийнято рішення зробити КРАЗ основним типом вантажівок в українській армії. Ось так. Зараз давайте роздивимось докладніше. Значить, передні фари зроблені окремою деталькою. Щітки лобового скла та дзеркала бокового огляду окремі. Вони прорезинені такі, якийсь пластик з гумою, що м'ягенькі, їх поламати неможливо. Вогні автопоїзда на кабіні та повторювачі поворотів на крилах профарбовані просто фарбою. Ось так. Сама кабіна металева. А всередині вже ці колісні дуги йдуть, це вже крила, це вже пластмаса все йде, і рама пластмасова. Салон, як завжди, чорний, кермо, важіль перемикання передач чорним кольором. Панель приладів кольору кабіни. І там промальовані, ну там можливо буде вам так видно, промальовані срібною фарбою прилади різні на панелі. Ось так вам буде видно, я думаю. Ось за кабіною запасне колесо. Запасне колесо, ящик для інструменту. Так, тут сідло, воно рухоме для щіпки. Так, гума, як завжди в нашу автопрому. Я буду її, певно, міняти з часом, як буде можливість. Так, диски, так. Більш-менш непогано зроблені колісні, що вам видно. Ось. Тут імітація двох баків паливних. Ось так виглядає згори. Давайте знизу зглянемо. Знизу є написи масштаб 1 до 43,
Made in China. Кара 64-46. Одно пророблено непогано. Видно передній міст, задні два мости, роздатна коробка, імітація знизу двигуна, коробка передач, карданні вали йдуть, газовивідна система. Ось так досить непогано низ пророблений. Ззаду стопи вилиті разом з рамою і просто профарбовані червоним кольором. Зараз буду сказати, дзеркала з цього боку профарбовані срібною фарбою, що імітує саме дзеркало. Ну, ось такий досить непоганий. Зроблений непогано, така цікава моделька Кразу 64-46. Зараз давайте подивимось ближче його. Був сідловий тягач 64-46 від нашого автопрому. Дякую.